внутрішньо переміщених осіб, що зареєструвались у нашій громаді, нині чекають на першому поверсі готелю «Сміла». Саме тут для них організували прийом представники благодійного фонду Stabilization Support Services. Вони допомагають ВПО зареєструватися для отримання грошової підтримки від міжнародних організацій. Наша організація на цьому етапі допомагає з грошовою допомогою вимушено переселеним особам. І ми допомагаємо, як і інші організації міжнародні, ООН, Червоний Хрест, ЮНІСЕФ. Тобто, якщо хтось отримав уже або оформив допомогу у них, то до нас краще не звертатися, тому що ми будемо перевіряти обов'язково дані. Якщо будуть повтори, ми не зможемо надати повторну міжнародну допомогу. Йдеться про міжнародну допомогу 6660 гривень на одну особу. Тобто, якщо десь, наприклад, в ООН особа якась отримувала цю допомогу, то до нас вже не треба приходити, ми не реєструємо таких осіб, тому що, в принципі, у нас єдина база даних, база одна, і ми, відповідно, нею користуємося. На цей час ми допомагаємо, оформляємо людей на грошову допомогу. Окрім того, ми будемо в майбутньому допомагати і з продуктовими наборами, і гігієнічними наборами, і допомагаємо окремим шелтерам, місцям, де проживають компактні місця, де проживають наші громадяни. Да, ми допомагаємо там різними технікою, там речами підготовки до зими і тому подібне. Тобто, ну, на цей момент, ми зараз тут конкретно Смілі допомагаємо із оформленням допомоги грошової. Щоб людям зрозуміти, як до вас можна записатися, щоб дивіться, ми поширюємо у групах для ВПО, у різних каналах форму для реєстрації. Особа реєструється у тій формі, і ми самостійно передзвонюємо. Ми передзвонюємо, уточнюємо всі дані, чи вона нам підходить, і тоді, відповідно, кажемо їй конкретну дату і конкретний час, на який вона має прийти. Це зроблено для того, щоб було всім комфортно, щоб не було черги, не було якби проблем, да, ну, було психологічно спокійно. Тому, якщо хтось вже навіть зареєструвався, але поки що не отримав від нас дзвіночка, не переживайте, ми обов'язково позвонимо. Все буде гаразд. Тобто ми всім позвонимо, всім зателефонуємо. Єдиний момент, що ми допомагаємо ВПО, і не всім, а ті, які підходять під наші критерії. Це, зокрема, люди, домогосподарство, сім'я, родина, де хтось є старше за 60 років. Тобто, якщо ви живе сім'я, там жінка, чоловік, двоє дітей, і, наприклад, бабуся чи дідусь старше за 60 років, вони всі разом отримують допомогу. Так? Окрім того, ми допомагаємо таким сім'ям, родинам, яких є хтось, особа яка з інвалідністю першої, другої групи. Якщо це батько або мати одиначка, так само ми допомагаємо цим сім'ям. То такі в нас критерії. Із цією організацією підписав меморандум про спільну діяльність міський голова Сміли Сергій Ананко. Благодійний фонд почав працювати із нашою громадою завдяки ініціативам Смілянського центру соціальних служб. Чому тут і чому з нами? Бо ми є та організація, яка в нашому місті наполегливо шукає можливість для наших гостей міста, тимчасово переміщених, зробити найкомфортніші умови. Ми шукаємо партнерів, донорів, благодійників, які би принесли сюди покращення, можливість для вас тут бути в зручних умовах. І чергова наша громадська організація, наш благодійний фонд, який підписав з нами угоду з міським головою і на сьогоднішній день виконує дуже хорошу, почесну, важливу для вас допомогу – це грошова допомога. Все, що ми намагаємось зробити, має на меті створити вам комфортні умови в нашому місті. Я дуже сподіваюся, що ці партнерства будуть більш розголошені. Їх допомога не тільки в оформленні грошової допомоги. Ми маємо такі сакраментальні ідеї, що у нас буде і підтримка більше. І я думаю, що коли ви будете чути наших донорів, вони поділяться можливостями, які зможуть нам організувати. Ми тут гостинно їх будемо завжди запрошувати. І не тільки їх, а й їх допомогу, яку вони будуть нам передавати і ділитися з нашими гостями міста.